Березень на календарі і українці в очікуванні весни. Психологи кажуть, таке прагнення легко пояснити. Чим інтенсивніше світить сонце, тим більш емоційною стає людина. Хочеться творити, мріяти, кохати, а ще неодмінно відпочивати, гуляти на свіжому повітрі. Криворіжці навесні традиційно вирушають у парки, сквери. Людно стає на проспектах. А ще весна – визнана пора змін. Галявини стають зеленішими, спідниці модниць коротшими, а дні – довшими. Люди ходят, улыбаются, все радостные. Жду весну еще с января месяца. Весна что-то принесет добренькое и хорошее. Теплее в душах, в сердцах. Хочется, чтобы зелено было, весело, красиво было все на улице. Чтобы девушки и мальчики ходили в красивых, ярких одеждах. Все расцветает, все оживает. Все хорошо. Жду, очень жду. Солнышко, чтобы тепло было и грело меня. Хочу гулять больше. Веселиться, радоваться. А вот снег пошел, ну, нигде не пройти, не проехать. Можно с друзьями погулять, выйти куда-то, где-то отдохнуть, на шашлыки, опять же говорю, какие-то сходить. Хотелось бы, конечно, больше проводить время на улице, отдыхать больше на улице, а не сидеть дома, сидеть там в уютном теплой комнате и пить чай. Уже надоело это немного. Враження, ніби світ навколо оновлюється, і ось він – шанс написати свіжу історію життя. Недарма у народі кажуть – плани на рік складай навесні, плани на день – вранці. Особливо ретельно зустрічати весну готуються жінки. Нова зачіска, трендовий манікюр, шопінг – усе потрібно встигнути. Поток людей в наш салон увеличивается именно весной, потому что каждая хочет чем-то выразить себя. Девушки меняют свою внешность, они ходят на массажи, очень часто записываются на антицеллюлитные массажи, которые улучшают фигуру, корректируют ее. Они меняют цвет волос. Сейчас в моде более естественные цвета волос, поэтому сейчас такие более теплые тона встречаются в окрашивании. Также заботятся о чистой коже, поэтому услуги косметолога сейчас как никогда пользуются каким-то спросом, так как ухоженная кожа, не накрашенная, естественная, сейчас очень модная, очень актуальная. Хоча в останні роки модну хвилю намагаються піймати не лише жінки. Сильна половина людства не відстає. Красива й модна нині борода, приміром, потребує ретельного догляду. Об'єднує обидві статі навесні бажання бути стрункішими. І в цьому питанні головні помічники – дієтологи і фітнес-тренери. Проте професіонали попереджають. Мрія скинути зайвих 5 за тиждень нездійсненна. Зробити себе за 2 тижні до весни крошки. Ну, это нереально. Максимально рано, максимально всегда я думаю о том, как себя держать в форме. Главное упражнение, я всегда говорю, можно приседать и отжиматься. Есть куча вариаций приседаний, куча вариаций отжиманий. Они основные, как костяк. Олена запевняє, спортом може займатися кожен. Головне – слідкувати за технікою виконання вправ. Планка. Статическое упражнение, в котором просто нереально работают абсолютно все мышцы. Локти или ровные, четко подплечевые. Никуда руки вперед не выводим, потому что сразу же пошла в работу трапеция. Девочкам эта мышца вообще не нужна, треугольные плечи. Ну и, конечно же, поясница, которую надо максимально удерживать прессом. С руками те же самые гантели. Резина, которую я просто обожаю, это вообще упражнение на сопротивление, упражнение на статику. Что ж, вправа и справді не складна. Варто лише розпочати і увійти в систему. Весна вносить свої корективи у навколишній світ. Франція, Японія і Китай зустрічають її буянням фарб. Ніжні рожеві відтінки вишневих дерев Парижа. Прекрасна і тендітна сакура створюють неповторну атмосферу навкруги. В той час мешканці Нідерландів з головою поринають у тюльпаноманію. Ще з 17 століття різнокольорові бутони прикрашають Амстердам. А в деяких країнах прихід весни супроводжується традиційними святами. Індія відома яскравим фестивалем фарб Холі. А у Таїланді навесні – свій новий рік. І як же не згадати тут про американський день бабака? В Україні є свій народний віщун. Цього року харків'янин Тимко обіцяє нам ранню і теплу весну. Той випадок, коли мало віриться, але сподіватися хочеться. Карина Дошкевич, Іван Баранов, «Постфактум».